Повернемося ще раз до всеукраїнської прощі. Більше 200 правоохоронців Тернопільщини забезпечували безпеку прочан у Зарваниці. Подробиці у сюжеті. Оперативний штаб, камери відеоспостереження у режимі онлайн, радіозв'язок, бригади швидкої допомоги територіального медичного об'єднання МВС Тернопільської області, а також польова кухня – усе це організували правоохоронці краю для безпечного перебування прочан під час загальнонаціональної прощі до Зарваниці. Розбито територію на відповідні сектори, де будуть нести службу по забезпеченню безпеки та порядку відповідні працівники в двозмінному режимі. На даний час проведено інструктаж, сил та засобів, які будуть забезпечувати порядок. Спокій та добробут прочан – одне з основних завдань не лише для правоохоронців, а й для керівництва краю. Впродовж двох днів правоохоронці несли чергування на 21 посту та стежили за громадським порядком на 16 маршрутах на території Марійського духовного центру та села Зарваниця. Під час проведення прощі до працівників поліції зверталися громадяни з проханням допомогти знайти дітей. Таких було 9. Провели профілактичні бесіди правоохоронці з особами ромської національності, які займалися під час прощі жебрацтвом. В загальному, каже Руслан Балик, захід відбувся без суттєвих правопорушень. За два дні відвідали цьогорічну прощу на Теребовлянщині у Марійському центрі кілька десятків тисяч прочан з усіх куточків України, а також з Італії, Іспанії, Португалії та Франції.